Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня і в мене сьогодні новий влог. У мене, як завжди, не буває влогу одного дня, тобто що я від початку до кінця роблю одного якогось дня. У мене, як завжди, нарізка всього того, що в мене періодично відбувається в моєму житті, куди я ходжу, куди я їжу трошки відпочивати, що я готую. І сьогодні все це буде в моєму відео. До речі, сьогодні хочу показати вам ті помади, про які ви весь час питаєте, в чому я в тому чи іншому відео, що це за помада, який номер, який відтінок. Сьогодні постараюся вам при денному світлі це зняти і показати. Так ось, якщо вам цікаво спостерігати трішки за моїм життям, за таким звичайним, простим людським життям парфюмерного блогера, то приєднуйтесь і поїхали. Ну що ж, друзі, знов поїхали ми в Закопане, приїхала наша родичка з України, і ми всі разом вирішили відвідати знову гори. Добре, що їхати не так далеко, десь півтора години, краєвиди просто казкові, гори просто чарівні. Вони відрізняються трохи все ж таки від Карпат, вони не такі пологі, як Карпати. Більш стрімкі, гострі, такі колючі гори, теж дуже гарні, хоча Карпати я також дуже люблю. Ми приїхали на гору Губалувку, і з неї відкривається просто розкішний вид на Закопане. Закопане прям як на долоні. З погодою більш-менш нам ще пощастило, протягнула погода. Після обіду вже почався капітальний дощ, але ми все ж таки встигли прогулятися по вершині цієї гори. Побачили ми такого гарного коня, якому просто не терпілося стояти на місці. Пообідали в невеличкому ресторанчику в Закопаному, там національна кухня, і я спробувала журик, думала, що я його вже пробувала, аж ні, вперше, і мені, в принципі, сподобалось. Чоловік собі замовив, як вона називалась, та зупа, грибова зупа з лисичками. Точну назву польську не пам'ятаю, але також смачна зупа я також спробувала з кльоцками і з грибами. Прошвирнулись ми швиденько по сувенірних лавках, так як наша родичка захотіла собі щось вибрати, сувенір якийсь з Закопаного привезти в Україну. Дощ падав і не погуляєш по дворі, то ми ходили по таких лавочках. Дуже багато всякої краси ми там побачили, вже був новорічний, такий передноворічний, трошки різдвяний настрій, хоча був тільки початок листопада. Це якраз був період Хеллоуіна, зайшли ми в такий цукерковий магазин в Кракові, вони також є, але ми не заходили туди. А тут захотілося прям зайти, прям так і манить, знаєте, зайти, подивитися, роздивитися ті всі кольори. Я не люблю таких особливо цукерків, але подивитися, познімати мені було цікаво. Все це продається на вагу, хто хотів собі, той все собі купив. Я лише тільки дивилася і насолоджувалася тою класною атмосферою дитинства і, до речі, атмосферою Хеллоуіна. Адже дівчата-продавці були так гарно всі прибрані, розмальовані до Хеллоуіна. Цей магазин, можу вам зізнатися, просто зробив нам настрій на весь день, що залишився. А зараз зроблю вам невеличкий рум-тур по будиночку, який ми зняли на одну ніч. Ціна була дуже недорога, напевно, ще не такий аж сезон, я так думаю, бо зимку то набагато все дорожче. В дуже гарному стилі оформлений будиночок, дуже затишно, де-не-де меблі а-ля антикваріат. Тобто вони не антикварні, скоріше за все, зроблені просто в такому стилі. Хоча і стару швейну машину я також зустріла, трошки пізніше ви її теж побачите. Це була спальня моєї дочки з чоловіком, дуже гарний вигляд з вікна, такий дерев'яний різний балкончик. І дійсно цього дня був дуже красивий ліс, такий затуманений, якраз в тематику Хеллоуіна підходила просто супер. Ну, це вже друга спальня, також дуже затишна, з гарним, просто обалденним виглядом з вікна на ліс, з розкішним покривалом на ліжку, з натурального хутра.
козочки, я так думаю, такий дуже красивий сірий колір, гама така модна, красива, стиль такий витриманий, знаєте, а-ля старе гірське шале, я так думаю. Старі такі фоточки, старі постери на стінах, якісь такі під старовину меблі, ну, загалом дуже затишно, ось такий вигляд був з вікна. Дуже багато дерева відкритого, такого не зашитого нічим в оформленні інтер'єра. Мені таке дуже подобається. Все пахне просто природою, деревиною. Дуже приємно знаходитися в такому приміщенні, прям дихається легше. А ось і стара машинка швейна, про яку я вам казала. По-моєму, це Сінгер, не Зінгер, а Сінгер, бо там є різниця. І в мене подібне щось є в Україні, підстоль'я таке для машинки, також вигляд з вікна, і спускаємося вниз на перший поверх. На першому поверсі вихід просто на терасу, з двох боків дві великих тераси, на одній терасі стіл зі стільцями, де можна влітку, наприклад, відкрити повністю двері, снідати, обідати, а з другого боку шезлонги і кушетки, де можна загоряти, бо там якраз, мені здається, південна сторона, гарне сонечко. Ну, нам дуже тут сподобалося, взяли ми цей будиночок собі на замітку, влітку, мені здається, тут відпочивати на пару днів просто вогонь. Вперше ми в будинку з каміном, і він створював просто неповторну атмосферу, дуже затишно з каміном. А це дружок, який прийшов до нас зранку наступного дня. Це сусідський песик, якого ми нагодували насмаженим м'ясом. Це вигляд з вікна я вам вже показувала з своєї спальні, але це вдень, і це дуже красиво. Погода просто супер. Ось так пострижені дерева, кущики. І це знов той самий ліс, який я вам показувала вчора. Але сьогодні вже гарна сонячна погода. На подвір'ї дуже красиво, мені сподобалося, як оформлені ті всі пострижені деревця, кущики, це все дуже стильно виглядає. І тепер покажу вам ті тераси ще ззовні. Стіл з кріслами, де можна снідати, обідати, і кушетки, і шезлонги, де можна буде загоряти. Різьба на дереві, ну, все дуже симпатично. Вирушаємо ми в подорож до Морського Ока. Маршрут піший 20 кілометрів, два боки, туди і назад. Трішки познімала вам краєвиди, вже не так детально, як минулого року, коли ми теж їздили в Закопане, але все ж таки красивих картиночок мені захотілося додати, бо дійсно дуже гарно. Чим вище піднімалися вгору, тим холодніше ставало, бо вже заморозки, гори практично всі в снігу. Ну і на Морському Оці вже не було тої яскравої краси а-ля фотообої, як минулого року. Одразу вам хочу показати невеличкий подарунок, презентик від моєї дочки. У мене з'явилася така гарна підставочка для моїх парфюмів. Зараз вам її ближче покажу. Вона з магазину Sensei, наскільки я знаю. Ось така довгенька. Красива дерев'яшечка. У мене вже є такий круглий підносик, бачите, на таких штучка, щоб не драпати поверхню, і я тепер щодня змінюю свої парфюмерні декорації, щоб щось мене тішило, моє око за щось чіплялося красиве, і так воно в мене стоїть тут коло мого зеркала. Ну що ж, дівчата, давайте, покажу я вам свої помади, про які ви дуже часто питаєтеся в відео, що то за відтінки, що то за помади. Одразу скажу, що в мене немає дорогих брендів, в мене все в основному Avon, є Evelyn і є ще білоруська одна помада. Так, це не реклама продукції Avon, це не реклама білоруських якихось товарів, ні в якому разі, просто хочу поділитися з вами, чим саме я користуюся. Так, почнемо з компанії Avon. Це лінійка матова легенда. Коли я закінчувала співпрацювати з Avon, якраз вийшла ця лінійка, і я пробувала всі, в мене на каналі є всі відтінки цієї помади. Ця мені дуже сподобалась. До речі, одна з них вже спортилась, я її вже викинула. Тобто там якась нестабільна формула. Так, ну і давайте я постараюсь показати вам, як називається відтінок.
Крейв, наскільки я правильно читаю, дуже темний, красивий, насичений бордо під колір просто мого манікюру. Давайте зроблю вам свотч. Це такий виноградний, бордовий, винний колір. Мені, до речі, пасують такі відтінки. Я колись боялась таких кольорів, але коли спробувала, я побачила, що мені таке досить пасує. Так, наступна помадка – це лінійка «Матова перевага Ультра» від Avon. Давайте покажу вам її відтінок. Сподіваюсь, що сфокусує. Називається «Mouth Whisper». І це така рожева помада, не темна, трохи пудрова, така зовсім універсальна. Можу вам сказати, що з цієї лінійки мені подобаються лише темні кольори, світлі кольори мені не подобаються, бо бежеві, нюдові, ніжно-розові, вони дуже сильно вибілюють губи і мені вони не пасують. Так, наступний відтінок – це також компанія Avon «Матова перевага Ультра», відтінок «Ruby Kiss». І це мій найулюбленіший червоний відтінок, який підійшов мені просто на всі 100%. Він зараз трошечки світліше, ніж насправді. І це такий і не холодний, і не теплий, ну, скоріше, все ж таки холодний відтінок. Давайте зроблю свотч. Який він гарний, який він сочний і дуже мені пасує. Дуже гарний, такий сучасний, я би сказала, червоний. І для блондинок це просто вау, огонь. Синій пітон дуже гарно відбілює здорово зубки. Ще один відтінок, також матова перевага, це Peach Flatters. Це вже персиковий відтінок, ви також його хвалите, часом питаєтеся, що за відтінок. Давайте зроблю свотч. Такий середній між персиком і коралом. Насичений колір на губах виглядає ніби як світло-червоний просто. Але також цікавий колір і мені також він дуже-дуже пасує. Моя камера, як правило, дуже висвітлює кольори. От. Ну, нічого не поробиш, може з часом буде в мене інша камера. Наступний відтінок також ультра, також матова перевага – це Mau Matters. Дуже давно люблю цей відтінок, мені він дуже пасує, такий темно-рожевий, він і не холодний, і не теплий, дуже гарно підкреслює губи, дуже пігментований, ну, яскравий, але в той самий час такий досить натуральний колір. Ось його відтінок. Також дуже його люблю. Дуже класна консистенція в цих мат. Вони матові, але в той самий час вони не дуже сухі і не пересушують вони все ж таки губи. Тобто виглядає це все досить природньо і природньо з'їдаються ті помадки, сходять з губ. Так, це також лінійка Ультра матова перевага, але це у нас просто лімітоване видання до якогось свята, пам'ятаю, вийшло, по-моєму, до виходу цього аромату Hair Story. І це відтінок, який називається у нас Adoring Love. Дуже красивий колір, насичено рожевий. Зараз він виглядає трохи світліше, але так він дуже-дуже насичений, красивий колір. Але все ж таки він і не бордовий, він просто темно-рожевий. Ось, дуже красивий також колір. І всі вони, як бачите, ну, абсолютно різні. Дуже красивий, дуже його люблю, часто ношу і навіть на повсякденку. Ще один дуже красивий відтінок вам покажу, також лімітоване видання, але це вся та сама матова перевага Ультра від Avon. Відтінок називається Red Supreme. Це класичний відтінок, класичний червоний. Також ви завжди робите на нього комплімент. Так він виглядає ніби як приглушено червоний. Зараз вам покажу, як він в свотчі. А в свотчі він зовсім не теплий. Тобто він навіть з холодинкою. Мені дуже пасує такий відтінок. Мені здається, що він дуже гарно мені підкреслює колір очей. Ну і підсвічує, підбілює мої зубки. Мої улюблені відтінки
помад від Avon. Ну і дві останніх помади – це Evelyn, яку я тут купила собі в Польщі. Це така вже ніжно-рожева нюдова помада. Лінійка ось так називається – Velvet Matte Lipstick. І відтінок називається 511 – Velvet Matte. Так, показую. Дуже класний колір. Як бачите, я досить багато його використала, дуже часто його ношу. І зараз зроблю вам свотч. Ідеальний, правильний рожевий колір. Він і не холодний, і не теплий. Пильно-рожевий, але все ж таки і не блідий дуже сильно, і не яскравий. Такий на щодень просто безподобний, гарний колір. Дуже задоволена і буду ще якісь кольори пробувати, бо мені ця лінійка і ця помада сподобалася. Ну і остання помада, яку я вам покажу, це білоруська компанія Релуї, хай би її грець. Нікому не рекомендую купляти білоруські товари, білоруську косметику, адже Білорусь підтримала війну проти України. Я довикористаю цю продукцію, звичайно, але купляти більше не збираюся. Ось так вона відкривається, ось такий в неї, до речі, тон. Ось такий тон, 08, Trendy Nude Dark, тон 08. Так, покажу, яка вона всередині. Досить гарний колір, такий пудрово трояндово-рожевий, ніжно-нюдовий, і для мене він реально зараз просто ідеальний. Підходить мені по цветотіпу, мені здається, що ця помада всім підійде. Такий нюд на щодень, це у нас не матова текстура, а більш така кремова, більш такий ефект доглянутості, губи так поблескують, не за рахунок якихось бльосток, а за рахунок того, що вона така як лакова трошки ця помада. Красивий відтінок, але будемо шукати її заміну, коли вона закінчиться, повторювати я не збираюся. Зараз виставлю вам в рядочок всі свої помадки. І можу вам сказати, що люблю їх, звісно. Кольори, які вже за багато років я випробувала, і вони мені підходять просто ідеально, можна сказати. Ще цю помадку поставлю від Evelyn. Зараз це мій арсенал, самий улюблений моїх помад. Ну і ось ще раз їх свотчі. Ну і про парфюми обов'язково, як же ж без того. Кожен день в мене протікає в постійних якихось парфюмерних затестах нових ароматів. Або я в магазин десь іду їх нюхати, або я вдома достаю якісь відливанти, якісь пробники, якісь сліпі затести. І серед того всього помічаю, що я дуже мало так активно ношу саме своїх ароматів в повних флаконах. Дуже мені від того якось неприємно і нерадісно, що простоюю стільки парфюмерної краси. Стараюся з тим боротися, але нікуди від того, напевно, таким парфзахопленим людям не дітися. Так ось, нещодавно ми з сином зайшли на парочку хвилин в Сефору. Я хотіла йому щось порадити серед чоловічого парфюма, дати йому понюхати, може йому сподобається, на якийсь, можливо, подарунок. Можу вам одразу сказати, мій син не розділяє мого кохання до парфюмерії, тобто він відноситься як правильно сказати, потребітель, як користувач до ароматів, тобто йому подобаються прості, звичайні, стандартні чоловічі композиції, такі більш освіжаючі, молодіжні, спортивні, і ще би я йому не підсувала під ніс, він на все фукає, закотує очі, і це безполезно поки що. Так ось, я бігом попробувала три аромати, нанесли на блотери, і хочу швидесенько пару слів про кожен аромат вам розказати. Це не новинки, лише один аромат новинка, це... Зараз я його знайду, бо в мене не підписані аромати. Це аромат від Chloe, той, що вийшов у 2023 році, новинка цього року. Бежевий бантик з червоними такими, ніби як окантовочками, крапочками в кантику. Так ось, мене дуже довго мучило, що ж це за аромат має вийти. Довгий час не появлявся цей аромат у нас по Сефорах і Дугласах. Я вже його бачила в інших
країнах, та дівчата показували ту новинку. Але тим не менше, підійшовши до того парфюму, можу сказати, що в ньому нічого абсолютно нового я не відчула, тобто така типова клоївська тема ароматів чистоти, тобто ті аромати з бантиками трошки повторилися і в цьому парфюмі, і в тому ароматі. Лише тут у нас не одна троянда, тут у нас ще є троянда разом з жасмином. Там, в принципі, теж не сама троянда, в самому першому Chloé de Parfum і в інших там є і інші квіти, піон, наприклад, але тут є жасмин і троянда. І поєднання получилося цікаве, з одного боку, для Chloé класичного, але з другого боку, нічого особливого в тому ароматі я не почула. Я почула лише те, що його для мене особисто було би дуже приємно носити. Це точно. Це такий аромат просто доглянутості чистоти, який я люблю і задоволенням, в принципі, ношу. Це той аромат, який не будеш довго думати, до чого підбирати, до чого його вдягнути. Ти просто його надів і пішов. І ніхто не буде фукати, чим ти таким екстраординарним напшикався, і ніхто не буде шокований коло вас. Дуже такий усереднений, середньостатистичний, симпатичний, приємний аромат, який трішки нагадав мені якісь такі мускусні нарциси Родрігеси, наприклад, нарциса Крістал, хоча там більше він водянистий, але все ж таки от така направленість. Пудрочка, доглядовість якась, чистота, доглянутість, акуратність. А в смислі парфюмерної композиції не особливо цікаво получилося, як на мій погляд. Ну, але мені, в принципі, сподобалось. Я таке люблю. І ще хочу сказати, що цей аромат щось мені дуже сильно нагадує, або багато чого сильно нагадує. Зараз наразі я не можу пригадати. Лише я помітила, що тут значно більше все ж таки жасмину в тому ароматі, ніж троянди. Все-таки жасмин переважає. І в базі він дуже гарно відчувається разом з тим таким доглядовим мускусом. Ну, приємний аромат, але нічого особливого. Другий аромат, який я спробувала, нарешті я його змогла набризкати і розпробувати той парфюм, це Salvatore Ferragamo Amo Por Lei. По-моєму, я правильно його називаю. Тобто це не звичайний Amo, а його фланкер. І можу вам сказати, що мені аромат на блотері сподобався. Я на собі його не носила, на себе його не бризкала. Я нанесла його тільки на блотер. Спочатку він мені пах свіжо, квітково. І також якось дуже щось уже знайоме, ніби я відчула. Але, тим не менше, він почав розкриватися в більш глибоку і більш таку щільну, солодку, фруктову, а можливо і ягідну композицію. Я не дивилася його піраміду. Він уже став таким ягідно-вареньєвим ближче до бази, більш таким густим, обволікуючим, дуже приємним, як на мій погляд. Але все ж таки не дуже таким плотним і щільним, що не дає можливості подихати. Все ж таки в ньому є якась така, якесь таке повітря в цьому парфюмі. Сподобався аромат, і якщо би так подумати, хотіла би я таке носити чи не хотіла, так, я би таке з задоволенням носила. І ще один аромат я попробувала в черговий раз, хоча я дуже давно до нього не підходила, це нарциса Родрігес, нарциса Пудре. Коли вийшов цей аромат Пудре, я попробувала нарцисо, перший класичний, і можу сказати, що Пудре мені сподобався значно менше, бо він був більше солодкий, а в ті часи я взагалі не любила навіть мінімальну солодкість в ароматах, тому я вибрала в свою колекцію нарцисо, самий перший білий кубік класичний. Але зараз, коли я нанесла цей аромат в магазині, як він мені сподобався. Зараз я вже більш прокачала свій ніс на рахунок солодких парфюмів. Я вже до них більш схильна, можу таке вже носити, і такий би аромат я би хотіла теж мати. Я знаю, що цей аромат є і у нас в Sephora продається, в принципі, значить його, напевно, все ж таки не знімають з виробництва. А на рахунок білого кубіка, то я знаю, що нібито його знімають, так само, як і червоний кубік в парфюмерній воді. Туалетка кругом зустрічається, кругом вона є.
В мене є в моїй колекції і білий кубик, і червоний кубик, і я за них згадала і достала свій старенький 50-мілілітровий флакончик білого нарциса Родрігеса. І коли я відкрила цей ковпачок, цю кришечку, я відчула, що аромат, скоріше за все, починає портитися. Мене як обухом по голові, що ж я таке наробила, не зносила аромат. І аромати починають один за одним, напевно, в мене в колекції портитися. Я його нанесла один раз, не на себе перше, на речі якісь навкруги. Мені здалося, що полізли биті ноти. Другий раз. І я думаю, ну все, напевно, що йому прийшла хана. Але тільки перші хвилини він пах так, як я вам сказала, тобто битими нотами, битим ароматом. Потім з'являлась вже звична, прекрасна композиція, краса цього нарциса Родрігеса. Все було в порядку вже далі зі звучанням парфюму. І я думаю, блін, треба братися за голову, треба носити його частіше. І вже декілька днів я ходжу в цьому ароматі, я насолоджуюсь, я балдію від того парфюму. Тут в мене, може, якихось мілілітрів 10 залишилося в тій 50-ці. Треба їх доносити. В мене появився, знаєте, перший раз такий Project Pen, тобто я ніколи такого не роблю, в мене, для мене це чуждо, так, це не моє, добивати спеціально парфюми, добити один, щоб братися за інший. Ні, я така людина, що навіть останні краплі у флаконі я залишую для пам'яті якоїсь, щоб підійти, понюхати просто то, що залишилося у флаконі, а тут я вирішила взятися за носку того аромата більш активніше, бо мені його реально буде шкода, якщо він пропаде, бо зараз купити його, ну, можливо, ще і можливо, але дуже важко, і він уже не такий сильно доступний і дешевий. Він і тоді, в принципі, був не особливо дешевий, але, тим не менше, зараз ціни взагалі космос. Прекрасний аромат. Я зрозуміла ще раз, до мене знов дійшло, за що я так полюбила цей аромат. Давно його не носила, от справді. Мені здається, що останній раз я на початку весни до нього підходила, його тільки нюхнула і не носила. І оце ж мені стає тепер так сумно від того, що скільки в мене красивих парфюмів, що я не купляю собі аромати всі підряд, я вибираю всі аромати для себе по своєму смаку, вони всі мені подобаються, але ось проблема в чому? Ти не можеш носити всі ті аромати повноцінно, тобто давати їм більше уваги, носити їх декілька днів, упиватися ароматом, бо весь час стоять ще там сотні, які дивляться на тебе з укором, сукорізною, і що ти їх не носиш взагалі. Так що так, прекрасний аромат, який довгий час простоював, але зараз я буду посилено його носити. До речі, якщо хтось не знає, про що цей аромат, я пару слів ще раз його трошки похвалю. Тут у нас квітка гарденії, і для мене це, можливо, трішки дивно, бо я не дуже-то люблю білі квіти. І ще недавно я думала, що в мене взагалі нема практично білоквіткових ароматів в колекції. І останнім часом я почала все більше-більше їх в себе знаходити. Тобто є і такі білі квіти, які подобаються і мені, не любителю білоквіткового напрямку, і це один з винятків. Тобто тут обалденна гарденія, вона вершкова, вона не віддає мені туберозою, не віддає мені жасмином, ну, може, хіба трішки жасмином, не віддає мені такими медовими білими квітами, яких я от, ну, не люблю я туберозу. Тут якась інакша ця біла квітка, вона дуже красива, звучання таке ніби трохи і замшеве, витончене, ніби і пачулі такі тонкі в цьому ароматі. Кремово-пудрове звучання з сандалом дуже молочним, красивим. Я не пойму, що тут дає таку вершковість і молочність. Можливо, поєднання ось цієї кремової гарденії з кремовим сандалом і таку ізюминку дає дуже красива і тонка нота пачулі. Чесно кажучи, дуже давно не підходила до піраміди. Я вам розповідаю те, що чую я в цьому парфюмі. Він для мене просто ідеальний. Багато хто з користувачів вважають цей парфюм ароматом для молодої, для нареченої.
Ну, все ж таки, ні, я би так сказати не могла. Так, він мускусний, він а-ля аромати чистоти, але все ж таки він для мене заважкий для нареченої. Для нареченої я бачу більш такі повітряні легкі аромати. Цей аромати таким назвати аж ніяк не можу. Він досить густий, він досить плотний, щільний, і в ньому я відчуваю таку відтіночок вологої побілки. Ну, дуже специфічно звучить аромат. Коли він вийшов, ну, мені здається, що він наробив багато шуму, бо звучав він досить неординарно, як на мій погляд. І зараз я таким його вважаю. Тобто він для мене не середньостатистичний, такий чисто мускусний, квітковий аромат чистоти. В ньому є своє таке просто неповторне звучання. Цей аромат я би із задоволенням би от задублила, з великим задоволенням. А давайте з вами спечемо гарбузово-сирну запіканку. Дуже захотілося чогось доброго. Це ПП-рецепт, бо тут немає муки і тут немає цукру. Хоча ви можете все це зробити з цукром. Потрібно 500 грам сиру, потрібно 3 яйця для сирної маси, потрібно приблизно 150 грам йогурта або кефіра, або сметани. Я сметану додавала. Додаємо підсолоджувач, я на око, потім я спробувала, додала ще, а ви можете додати цукор. Ну, 100 грам точно потрібно цукру, я думаю, буде. Ну і ванільний цукор я додавала. Перебиваємо все гарненько блендером. І треба буде поставити на деякий час цю творожну суміш до холодильника. За цей час ми з вами почистимо гарбуз. Це ціла процедура, ви знаєте, я думаю, бо треба вичистити серединку, треба почистити жорстку шкірку і в кінці кінців треба просто його нарізати. Потім ми гарбуз запікаємо з вами в духовці при температурі десь 150 градусів, 180 градусів. Середня температура десь приблизно 30-40 хвилин, не більше. Слідкуйте, щоб не підгорів. Потім достаємо сирну масу з холодильника, додаємо 3 ложки кукурудзяного крохмалу. Перебиваємо гарненько, і ось сирна суміш у нас з вами вже готова. Перебиваємо гарбуз блендером. І також додаємо 2 столових ложки кукурудзяного крохмалу і додаємо 2 яйця. Збиваємо з вами в однорідну масу і дивимося, щоб ця маса була приблизно такої самої консистенції, як і сирна маса. Змащуємо форму м'ягеньким маслом. І починається саме найцікавіше. Починаємо викладати тісто в форму по очередності. Тобто ложку жовтого тіста, ложку білого, ложку творожної маси, ложку гарбузової маси. Я потім робила 1-1, 2-2, 1-1, 2-2, щоб був цікавіший малюнок в розрізі. А ви робіть так, як вам подобається, творіть, так сказати. Я прям залипла на тому процесі, і кожен раз, коли я його тепер продивляюся, це такий медитативний процес для мене. Дуже заспокоює. Ну і дуже гарний колір оранжевий в того гарбуза. До речі, як гарбуз не солодкий, я забула вам сказати, гарбуз треба теж підсолодити. Додати до нього обов'язково або підсолоджувач, або цукор. Тепер ставимо в духовку при температурі 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Але перевіряємо, дівчата, достаємо і прощупуємо. Тобто беремо зубочисточку дерев'яну і проколюємо
перевіряємо, чи не налипає тісто непропечене на зубочистку. Якщо прилипає, то обов'язково допікаємо. До речі, забула сказати, що дерев'яною шпажкою ми з вами робимо узор, який кому подобається. Немає точної схеми. Ось я перевіряю зубочисткою, чи спікся мій сирничок. Ось така краса получилася. Вийшов такий гарбузовий чизкейк. Красива така назва сучасна. Ну і розрізаю, і для мене момент істини, що ж там таке вийшло. Ну і мені дуже сподобалось, бо вийшло дуже симпатично, гарно, радісно, позитивно, сонячно. На смак дуже смачно, як для ПП солодощів, то просто супер получилось. Звичайно, підсолоджувач дає свій особливий, неповторний, не всім звичний смак, але я до такого вже дуже сильно звикла, мені подобається, мені смачно. Починаю чаювати і смакувати своїм гарбузово-сирним чизкейком. Всім смачного і гарного настрою! Друзі, ви питалися, як там Люся, як в неї справи, щось давно її не видно, чи в неї все добре, чи здорова, чи жива. Все в неї добре, все в неї супер, живе собі, поживає, добра і жирку наживає. Живе вона в моїй доці, бо це все-таки Настіна кішечка, яку подарував їй майбутній її чоловік. Ми теж хочемо котика, але невідомо, коли це станеться. Так ось, Люся передає вам полум'яний привіт з побажанням гарного настрою, чудового дня. Не забувайте поставити Люсі лайк, не забувайте підтримати мій канал, не забувайте підписатися, хто ще не підписаний. І побачимося, я впевнена, з вами зовсім скоро в наступних відео, або влогових, або в парфюмерних відео. Всіх вас міцно цьомаю, обнімаю, слава Україні, па-па!